Іноді в нашому житті трапляються події, які безповоротно розділяють історію на до і після. Кардинально змінюють свідомість людських мас і формують чіткий посил. Так, як було раніше, вже ніколи не буде. Нині минає 30 років з тої трагічної квітневої ночі 1986-го. Дивіться сьогодні в програмі «Київські історії». Особливості радянської безпеки. Академик Александров, президент Академии наук СССР, говорил, что это самые надежные реакторы, которые можно ставить на Красной площади. Велике переселення народів. 50 тысяч поселок вывезли за два дні. Парад під червоним сонцем. Щербицкий, как глава України, обратился в Політбюро с целью отменить демонстрацию. Чорнобиль через 30 років. Треба розуміти, що ліквідація последствий, непосредственно аварії, вона не закінчилась. Українська Хіросіма. Дивіться далі. Аварії та катастрофи, на жаль, завжди були невід'ємними супутниками технічного прогресу. Інша справа, що в СРСР вони старанно приховувались, адже радянська ідеологія пропагувала бездоганність соціалістичного ладу, безпомилковість керівництва країни та вірність обраного шляху. У цьому контексті радянська атомна енергетика мала виглядати річчю абсолютно безпечною. Проте виглядати не значить бути. Академик Патон был категорически против строительства этой атомной станции вблизи столицы Украины. А академик Александров, президент Академии наук СССР, говорил, что это самые надежные реакторы, которые можно ставить на Красной площади. Плохо, что их не поставили на Красной площади. Отсутствие культуры безопасности в ядерной отрасли Советского Союза. Это политизация, тотальная политизация ядерной науки и техники. И тотальная секретность. Вот это главные коренные причины, которые, в принципе, и были признаны советским правительством и Центральным комитетом Компартии, Политбюро. И вот в 90-м году на последнем съезде партии была принята резолюция, в которой было это признаны были эти ошибки. Згідно з офіційною ідеологією, в величезній країні не падали літаки, не тонули пароплави, не спалахували ліси і не виходили з берегів ріки. Іноді навіть вдавалося приховати від основної маси населення факти землетрусів. Цілком можливо, що за більш сприятливих обставин і факт Чорнобильської катастрофи вдалося приховати, якби не забили на сполох за кордоном. Утаїти, по великому рахунку, було не можна. Потому что скандинавы на своей станции первыми подняли тревогу, уже поднялись фоновые значения. А по большому счету, например, в Великобритании долгое время на некоторых горных пастбищах запрещали выпасать овец, и фермерам платили компенсацию. Ну, уже по словам, уже я ж говорю, что уже, як отож, уже Швеція, вот это ж Австрія, там подняли шум, що до них попалася радіація, вже почали лихвір випускати. А в нас воно було закрито. А вони знали ті, яких вивозили? Ну, вони знали, що. Вони конкретно теж не знали. Аварія. Вони чули, що аварія. Яка аварія? Що там аварія? Пожар. Пожар або аварія була. Це вже тоді вже конкретно було, розумієте? Вже більш пізніше. 26 квітня 1986 року для всіх мав стати звичайним вихідним днем. Проте став поворотною точкою радянської історії, після якої життя розділилося на до та після. В 1 час 24 минути 48 секунд произошло несколько взрывов в активной зоне реактора 4-го энергоблока. И этими взрывами была разрушена активная зона реактора, сама конструкция реактора, деэраторная этажерка, северная группа главных циркуляционных насосов. И снесло крышу, естественно, центрального зала, реакторного зала 4-го энергоблока. Пострадала крыша машинного зала, потому что куски раскаленные графита, разбросанные взрывом и ядерного топлива, летели на крышу машинного зала. И пострадала еще крыша машинного зала.
перші години та навіть дні після катастрофи ніхто ще не міг уявити собі ні її масштабів, ні її наслідків. Навіть ті, хто в момент аварії знаходився безпосередньо на станції, відчували, що відбувається щось страшне, але не мали змоги оцінити реальний рівень небезпеки. Неконтрольований розгон реактора почався, неконтрольований скачок, тому що реактор був на мінімумі, да, по умовам експерименту, а тоді почався неконтрольований розгон реактору. А я на своєму щиті, це було в реакторному відділенні на відмітці 19,2, по-моєму, да, відчув удар такий, що наче щось під ногами дрогнуло. Внутри машинного зала с огнем, с аварией, с вот этим кипящим радиоактивным паром, с маслом боролись турбинисты. И поэтому не случайно из 12 человек, которые находились на смене в ту ночь, турбинистов, 8 умерли от лучевой болезни, от смертельных доз, полученных в результате облучения и от лучевой болезни четвертой степени, но умерли уже в 6-й клинике через несколько дней, через неделю. А первый умер человек, облученный 11 мая. Это был Правик и потом Кибинок, пожарные. Фоновые значения были настолько высоки, что приборы, которые находились у дозиметристов на станции, не могли показать истинные фоновые значения. По некоторым источникам там сверху було 1200 мілірентген. Закордонні уряди вже наповну бомбардували запитами радянські МЗС. Проте керівництво СРСР за старою, десятиліттями виробленою звичкою вперто намагалося приховати факт катастрофи. Цілком вірогідно, що керманичі Радянського Союзу і самі не до кінця, і не відразу усвідомили серйозність і масштабність того, що відбулося. З іншого боку, республіканське та союзне керівництво не могло не боятися паніки серед місцевого населення. Тож відразу по аварії були докладені серйозні зусилля з приховування інформації про реальний стан. Собирали дипломатов, аккредитованных в Москве, с задачей убеждать их, что авария на Чернобыльской атомной электростанции не влияет на их здоровье. И тут зашла телеграмма на Украину, Белоруссию и Брянскую область предотвратить выезд за рубеж на лечение граждан, дабы единичные случаи не использовали в антисоветской пропаганде. Потом была дана команда вежливо отказаться от помощи Всемирной организации здоровья, отказаться от импорта йодистых препаратов, которые крайне были необходимы. Потом было принято решение о том, какую информацию давать для зарубежных СМИ, какую информацию давать для наших. Потом приняли решение скомплектовать группу журналистов, которая должна описывать героические события борьбы с мирным атомом, описывать подвиг советских людей. Заходи вживалися і на рівні простих людей – працівників станції, ліквідаторів, пожежників, військовослужбовців. Їм настійливо не рекомендувалося розповсюджувати інформацію про те, що вони бачили і чули на Чорнобильській АЕС. Інформація спочатку поширювалася переважно через родичів та знайомих ліквідаторів. По словами, що ви менше розговарюєте, тому що я був, да, ще й член партії був, з армії вже прийшов. От. Коротше говоря, як сказали вони, ви менше говоріть, тому що підслуховують, можуть ще й якось вжати, що ви розкриваєте тайни там чи не тайни, як там. Ну, строго було навіть то те бреме у 86-му році. Підписку раніше давали, що ми ніде не будемо нічого розглашати, так. Да. Да. Ну, це таке. Я приїхав, то я своїм сусідам сказав, щоб із дому не виходили, дітей не випускали, так. Да. І на порог мокра тряпка, що як виходиш, так ноги гарно витирати треба, бо дуже грязно. Однією з найяскравіших подій Чорнобильського періоду стала першотравнева демонстрація у Києві. На той момент чутки про аварію вже поширилися далеко за межі української столиці. Найбільш передбачливі мешканці вже почали покидати місто, а республіканське керівництво вирішило провести традиційний для Радянського Союзу масовий захід. Була дана команда з Москви провести
дабы показать всему миру, что у нас нет паники и ничего нет страшного. Элементарно просто. И Щербицкий давал команду вернуть там детей и чиновников, чтобы видели, что все нормально. Мы знаем уже и из документов КГБ, и из документов дозиметристов непосредственно Института ядерных исследований, что в районе проспекта Науки, там где Академгородок, все, там было и до 5 тысяч микрорентген, то есть или 5 миллирентген. А от 5 миллирентген по нормам уже нужно было эвакуацию проводить населения. Но никто, конечно, это ничего не делал. Мы знаем уже сегодня о том, что наша Щербицкий, как глава Украины, обратился в Политбюро с целью, значит, отменить демонстрацию. Но ему было в этом отказано, и четко было говорилось о том, что нужно эту демонстрацию проводить. Ее, правда, свернули по времени, но тем не менее и дети были, и взрослые. В перших числах травня по телебаченню зі зверненням до народу виступив тодішній міністр охорони здоров'я. Цей спіч можна оцінювати по-різному, як чергову спробу утаїти реальний стан справ, чи намагання заспокоїти людей і запобігти паніці. Цензура щось вирізала, щось там клеїла, перебивок між не було. И было такое чувство, что у министра все время голова вот так вот ходит. Он рассказывал, что нужно закрывать форточки, делать влажную уборку, трижды кипятить воду. А где он выступал? По всем каналам украинского телевидения.